Це Чорноморець Варна, команда Суворова і Спартак Бальчик. Всі три ігри наші хлопці виграли, і можна сказати навіть, що з вагомою перевагою, самі рахунки за себе говорять, 6-2 і 3-0. Ну і в третій грі вже болгари між собою, напевне, переговорили, дали нашим хлопцям бій, але все ж таки перемога була на нашому боці з рахунком 3-2. Такі турніри дають психологічну перевагу для тих, які приймають в них участь і тим більше перемагають в них. Чому? Тому що якщо ми приймаємо участь на території України, наприклад, да, ми з тими хлопцями, які вони вже не один рік грають, зустрічаються, вони вже більш-менш їх знають, а уявіть собі, що це інша країна, інші люди, інші звички, в очах відображалось те, що вони хвилювалися тут. А потім вже по мірі того, якщо вони вже забивали гол і вигравали першу гру, тоді я скажу, що і досвід набагато більше, якщо грають в таких турнірах, змаганнях.